Городок – колись районний центр, тепер місто у Львівському районі. Тут живе понад 15 тисяч мешканців і діють усі карантинні обмеження, які характерні для червоної зони. У ній зараз і перебуває Львівщина. Зокрема, до непродовольчих магазинів тут можна лише з негативним тестом або сертифікатом про вакцинацію. Продавчиня місцевого торгового центру Тетяна Уварова каже, товар у них є, а покупців немає. В рази менше, зовсім нема людей. Як стала зона червона з 30 числа суботи, ми зразу відчули, що людей в 10 разів менше стало. Навіть просто гуляють у нас, інколи чекають на маршрутку, заходять до нас в магазини, приглядають наш одяг, товар, знайомляться. Наразі людей зовсім немає. Миють столи після кожного відвідувача у сусідньому кафе. Обмеження стосуються і таких закладів. У цьому кафе за декілька днів уже рахують збитки через меншу кількість відвідувачів без тестів чи сертифікатів. Збитки за протягом цих трьох днів склали мені на 30%. В дійсності не знаю, як піде далі, але я думаю, що в дійсності будуть збитки. Є втрата клієнта на тому, бо я розумію, що людина з певним настроєм, позитивом прийшла і хотіла би там посидіти собі з кимось щось обговорити, але на превеликий жаль вона цієї дії не може зробити. Масових заходів у городку зараз не проводять. Найбільше людей разом збирається у неділю до місцевих церков. Є обмеження і тут. Ми, звісно, дотримуємося карантинних вимог, тому що ми маємо, знаєте, живемо не тільки духовним життям, але також і фізичним. І ми повинні прислухатися також до тих закликів вже Міністерства здоров'я. І, власне, в нас такі, які обмеження діють у нас на парафії, наприклад, то ми стараємося людям донести те, щоб вони були завжди в масках. Зараз є гарна погода, щоб храм нас не наповнювався, бо багатьма людьми, щоб вони мають тут можливість бачити, тут є площа, і та велика площа, тут у нас озвучення є, і люди, що вони собі збираються зараз, є на вулиці. У порівнянні з минулим піком захворюваності у квітні зараз у городку реєструють більше хворих на COVID-19. Пікове захворювання цього року було у квітні місяці, воно сягало близько 650 людей, то у жовтні місяці ми мали показник, який перевищував 750 людей, діагностований на ковід. За словами мера, загалом у Городоцькій громаді вакциновані понад 30% мешканців. Якщо це потрібно, щоб зайти, щось собі купити, придбати, то ну, я вважаю, що ми маємо вакцинуватися всі. Ну, тому так. Думати про своє здоров'я потрібно і берегти, щоб не наражати на небезпеку ще когось. Вакцинувався. Чому? Тому що боюся померти. Як треба, показую. Але я сьогодні коло себе його не маю. От і зле зробив, тому що заходив в техномагазин, то його не пустили без сертифіката. Треба мати коло себе. Не хочу. А чому? Ага, щоб я вмерла. Говорять, що люди помирають від вакцини. Рано вколовся, вечором помер. Страшно. Краще я своєю смертю помру. За словами мера Володимира Ременяка, упродовж останніх декількох днів загалом у Городоцькій громаді щодня вакцинують близько 300 людей. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.